Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виставу «Лючий Фелікс» у театрі «Драмікон». Розкриємо секрети творчої команди після вдалої прем'єри. В гостях нашої студії – режисер-постановник, головний режисер театру «Драмікон» Антон Меженін, актор, провідний майстер сцени, виконавець ролі Фелікса Олександр Плахтій, директор, художній керівник театру «Драмікон» Сергій Мазаний. Вітаю вас. Добре. Пане Антоне, до вас перше запитання. 23-24 вересня в театрі «Драмікон» відбулась перша прем'єра 97-го театрального сезону «Лючий Фелікс». 13 епізодів про кохання. Чим дивували глядачів цього разу? Чим дивували? Гарне питання. Мабуть, дивували тим, що прем'єра на малій сцені, тобто це дуже близько до глядача, на відстані протягнути руки. І на такій відстані ми хочемо дивувати глядачі відвертістю почуттів. Тобто вистава про наші, про те, що люди відчувають, але не якимись засобами такими ігровими, а вся суть вистави в щирості. Дуже крупним планом, як на телебаченні кажуть, ви бачите все, що люди переживають. Тому дивуємо саме крупним планом. Такий... Якщо сміються, якщо то сміються, якщо сльоза є в оці, то з великої сцени це не завжди можна побачити, а тут проникнення таке в глядача. Дійсно, емоційний контакт так спостерігався протягом всієї вистави. Так, дуже цікаво за глядачами спостерігати, до речі, як вони сприймають. Вони дуже близько і вони так хвилюються, щоб і не заважати, і на себе це сприймають. Ну, це окремо цікаво. Чому брали саме цю п'єсу і таку назву для вистави? Будь-який режисер, він обирає п'єсу, яка відгукується внутрішньо чимось. І ця п'єса в першу чергу відгукнулася з темою прощення, пробачення. Це було ще в 21-му році, коли я її перечитав. Але потім під час роботи там відкриваються ще й інші теми. Теми того, що треба жити сьогоднішнім днем. Якщо людина хоче бути щасливою, якщо людина хоче просто нормального життя, то треба не жити в минулому. І сьогодні це більш, мабуть, гостро, ніж в 21-му році. Всі так чи інакше по природі людини, за природою, ми чіпляємось за минуле, за ці такі важелі, якарі, як завгодно. І ці теми, мені здається, дуже актуальні. Ми ще знаємо, що там побутові такі проблеми окреслюються, так? Кохання, почуттів і якісь певні соціальні, родинні проблеми, так? Проблеми в стосунках, проблеми, чи ми... Є така термінологія акторська, знаєте, говорити і чути. Чути і бути почутим, слухати, бачити і не побачити, і так далі. Тобто от ми говоримо, хтось чує, хтось не чує. От як люди сприймають одну і ту ж саму інформацію? Двоє людей, чоловік і жінка, вони вважають, що вони говорять про одне і те саме, а кожен розуміє своє. Про що для вас особисто ця вистава? Ця вистава про всіх нас. Там навіть цікаво так зараз, коли вона народжується, народилась, спостерігати там три покоління, не тільки акторських, людей, зрізу суспільства. І там можна побачити характери людини, людей юних, більш емоційних, характери людей там 30-35 років, які вже мають якесь минуле, яке їх тягне назад, але хочуть і далі. І характери людей там 60 років, які теж хочуть жити і теж намагаються впоратись з тим, щоб не жити в минулому. Тобто, ну, для мене ця вистава про наші внутрішні переживання, про, знов-таки, життя в теперішньому часі. І на фоні різних поколінь, так, ми простежуємо різні історії життєві.
Пане Олександре, Лючий Фелікс, ви зіграли там головну роль. Емоційна історія про кохання, складні стосунки. Розкажіть про свого героя. Фелікс, який він? Як ви його відчуваєте? Особисто я, звісно, як актор, відчуваю його набагато глибше, ніж я зараз відповім. Але те, що цікаво буде глядачу, то я можу відповісти, що насамперед це такий зібраний чоловічий образ. Він такий трохи на такому вихований на таких стереотипах, що чоловік не повинен плакати, не повинен свої емоції показувати, повинен бути захисником і все таке інше. Тобто і на протязі всієї цієї вистави ми бачимо його шлях від цього стереотипного до живої, справжньої людини, яка може сприймати людини поряд. Там є дві фрази. На початку він каже, я вважаю, що люди, вирішивши піклуватись один про одного, повинні один про одного піклуватись. І ось основна фраза. А все інше прийде само собою. А в кінці він каже, що всім іншим ми повинні ділитися. І от такий шлях він проходить на протязі всієї вистави. Да. Але що дуже добре, хоч якби ми тут не філософствували, не це, але для мене важливо би був досвід, що ця вистава, от вона дійсно дуже щира. І тут кохання не показане, як там в шекспірівських драмах, тобто така казкова, там з усіма цими костюмами, там якась романтична дуже, а вона є такою щирою, з якою ми стикаємось кожен день на вулиці, у себе вдома. І тому, але ж в театрі тут же ж є ще образ, і ми все це так завуальовуємо, що це дуже естетично, гарно, і оці побутові, як через цей побут можна прорватися до справжнього кохання. Ой, як ви крути. Так, дуже гарно сказали, дякую. Чи можете ви погодитись з тим, що сам Фелікс є особленням нашого середньостатистичного українського чоловіка? Я думаю, всього світу. Тобто підпадає під різні країни. Ну, звісно, звісно. Ну, я ж кажу, його характер? От характер я... Ну, це такий, може, не знаю, може, секретик такий акторський, не знаю, чи він цікавий глядачу, але поділюся, що на початку це стереотипний, просто як з картинки, з плаката чоловік. Угу. А потім в нього, коли його, там починається п'єса, такий трошки спойлер, але з цього починається, що жінка кидає чоловік, уходить від нього. З якої причини, то вже хай приходять глядачі і дивляться. Ось, і... Починається з цього, і коли вона уйшла від нього, то він, ну, інші сенси в нього просинаються, прокидаються в його голові, і тоді він уже стає більш людяним, більш чоловічним і тому подібне. А це, ну, такого персонажа, такого плакатного, звісно, в житті немає, бо кожен трошки є якісь нюанси. Але в театрі ми собі можемо це дозволити трошки обобщити. Ви зазначили про складний для Фелікса життєвий етап, так, його кидає кохана жінка. Чи важко вам було взагалі вжитися в цю роль і відігравати саме емоційні ці переживання? Працювати в театрі дуже приємно. Я люблю свою роботу. Ну, як вам сказати? Ну, звісно, є до підходу до кожної ролі не залежить від, чи це драма, чи це трагедія, чи це комедія. Все одно, навіть в комедії, навіть іноді важче пройти цей шлях, і іноді навіть важче вжитися в цю роль і все. Тобто це не залежить від... Від насичення, ну, від жанру вистави. Це, ну, залежить від задач, які ми виконуємо, від всього цього. А так, з приводу складностей, ну, воно приємно, коли ти копаєшся, аналізуєш в тому, ми ж проникаємо в душу персонажа, думаємо там, це ж ми не тільки прийшли на репетицію, там трасі-васі попрацювали і розійшлися. Ти на протязі всього репетиційного періоду думаєш про це і після прем'єри ти ще додумуєш, допрацьовуєш це все, всю цю роль. Тому з приводу важкості скажу, ні, навпаки, приємно.
Можливо, проводили певну паралель з собою, зі своїми стосунками. А як інакше? Я завжди кажу, в мене є така роль куць в лісовій пісні, чорт. Так уявіть, я там знаходжу теж себе трошки. Так, зрозуміло. І врешті-врешт Фелікса Злючий чекає щасливий кінець? Давайте я відповім так. У нас є, щоб не спойлерити, у нас є такий образний персонаж, не людина, яка грає, а образний, море. І от все закінчується морем. Морем почуттів, морем, дай Бог, кримським. Так. Пане Сергію, на вашу думку, у чому актуальність цієї п'єси? Що театр хоче через неї показати, донести глядачу? Ну, я впевнений в тому, що актуальність цієї п'єси буде лише зростати. Тому що ми бачимо, наскільки сьогодні суспільство прагне спілкування, взаємопідтримки, бо у нас триває війна, нам всім нелегко. І з часом я впевнений в тому, що тільки необхідність просто підтримувати один одного буде лише зростати. Тому є впевненість в тому, що ця вистава лише набиратиме свого глядача. І це прекрасно, тому що театр – це завжди діалог. Приходьте, поговоримо, як то кажуть. Да. Який основний меседж, ідея, чим вона вражає глядача, чіпляє? Ну, дивіться, я думаю, що ця вистава кожен знайде в ній щось своє, я в цьому впевнений, тому що там багато тем, багато таких ліній різних, і це вже ми бачимо, вже от пройшли у нас давно, був допрем'єрний показ, у нас вже дві вистави прем'єри. І ми бачимо, як кожна людина виходить з чимось своїм. Але я б сказав, що головна ідея – це, мабуть, не жити минулим, відпустити, простити, відпустити всі тягарі, які за нами йдуть, да, по життю, і насолоджуватись, і жити тут, зараз, кохати, жити тут і зараз. От, я думаю, такий головний меседж, але я впевнений, що ще глядачі для себе будуть ще там знаходити якісь, відкривати пласти, підвали, якісь теми різні, ідеї різні, тому що у кожного з нас є свій досвід життя, і це прекрасно, що от ми всі різні, але є те загальне спільне, яке всіх нас об'єднує, в принципі, от на цій виставі це таку червону лінію. Які відгуки від глядача чули? Що вони вам говорили? Можливо, щось привносили, хотіли своє? Цікаві відгуки. От я вам хочу сказати про один такий напевно, на сьогоднішній день відгук, який найпотужніший, да, від глядача доноситься, це те, що вистава переносить нас у те життя, про яке ми вже трішки забули, мається на увазі до війни. От ми зараз живемо в певних умовах, і ми вже до цього, на жаль, так стається, що ми вже до цього звикаємо. А от вистава якраз про життя, яким ми з вами всі жили до війни. У нас, звичайно, воно не було якимось там рожевим, воно було різним, щасливим, нещасливим, веселим, сумним і так далі, і так далі. І от такий меседж від глядачів і цікаве враження – це те, що це слова глядачів, це не мої. Ви нас просто взяли, витягнули з цього стану сьогоднішнього, перенесли от туди, де ми були всі, ми вже про нього начебто забули. Такий трансфер у часі, я б сказав, да? І потім ми знову так в реальності, і це дуже зворушливо. І от для нас найцінніше те, знаєте, що глядач після вистави, по-перше, аплодисменти тривають якийсь довгий час, а це говорить те, що глядач не наситився, йому ще потрібно про це поговорити. Ну так оплесками він це демонструє. І те, що на очах у людей сльози щастя, це теж дуже приємно. І знаєте, от ми теж намагалися поспілкуватися з глядачем, дуже, дуже важко щось говорити, всі так говорять, дайте ми з цим от трошки переживемо, трошки подумаємо, давайте завтра, давайте наступного дня. Це дуже, дуже нас тішить, що значить ми рухаємося правильно, значить ми достукалися до якихось почуттів, переживань, думок глядача, що йому це треба
переосмислити, і от якраз це така наша, напевно, драмікомівська сьогодні одна з напрямків. Це такий розумний театр, який дозволяє думати, переживати, а не просто розважати. Дякую вам. Пане Антоне, хотіла ще раз додати, бачила? Ні. Скажіть, будь ласка, до вас всіх запитання, як довго до цього всього готувалися, як ішли, які кроки здолали до перепідготовці до цієї прем'єри, з чими, з якими складнощами, можливо, стикались? Ну, я відповім, тому що ідея прийшла в 21-му році, як я говорив, і почали готуватись аж в 21-му році. Була постановча команда з Харкова, художник-постановник та режисер з пластики. Але потім, ви знаєте, що відбулося в нашій країні, повномасштабне вторгнення, і постановча команда з Харкова була вимушена покинути країну. Це з одного боку. Да? Ми лишилися без балетмейстра, без художника, вимушена пауза. І наша на деякий час їхала наша актриса, яка виконує роль Лючі, Вікторія Чепурна. Це ще один чинник. А потім, коли тільки вторгнення, і ми як театр розуміємо, що ми повинні відреагувати от на ситуацію тут і зараз. І так народилась вистава «Всупереч». Тобто, коли от люди почали жити під вибухами, а ми будемо говорити з ними про інтимне кохання, про таке, хто там задоволений чи незадоволений, про сексуальні якісь речі. Людям було не до того. Пройшов певний час. І все ж таки ми повернулись. Ми повернулись з іншим режисером з пластики. І ми повернулись трохи інші, тому що якщо на початку, в першу чергу, мене хвилювала тема пробачення, то зараз більш стало хвилювати, і це так у виставі можна побачити, більш хвилює тема почути один одного. Те, про що говорив Сергій Володимирович, що люди, коли трапляються якісь обставини, такі як війна, надзвичайні, і кожен, як сказав Олександр про Фелікса на початку, кожен існує в своїй капсулі, в своєму образі, і людям складно зрозуміти один одного. Ми хочемо сьогодні людям сказати: відкрийтесь, подивіться один на одного і підтримайте один одного. Ще був такий цікавий відгук, до речі, по відгукам глядачів, і це про те, який шлях пройшла вистава. Від вистави більш такої, вона планувалась на велику сцену, як більш там, більш хореографії, більш якихось зовнішніх засобів. І от до вистави такої інтимної, психологічної. І був такий відгук, що після вистави захотілося прийти додому і обійняти всіх. Всіх обійняти. Оце мета, ну це, мабуть, одне з значень театру сьогодні. Так, психологічний такий прийомчик, так, який відіграє роль на кожного глядача. Олександре, для глядачів, які ще не були і планують відвідати обов'язково цю виставу, чи є там інтимні сцени? Ви граєте кохання, стосунки? Є. Є інтимні багато? Сцени. Ну, пару-тройку, парочка є. Так. І чи були такі моменти, коли ви, можливо, збивались, забували тексти, як з цього положення виходили? На репетиції бувало, да, бо трошки... 13 епізодів, це не так вже й легко. Тексту багато, так. І що ви робили? Я зараз просто думаю, як так сказати, щоб дружину не образити. Кажіть, до речі, виставу, моя дружина теж актриса, цензуру пройшла. Ага. І так, і чоловік головної героїні теж був, цензуру ми пройшли, тобто було все дуже щиро, все дуже цивільно і все дуже гарно. Але є такі, я думаю, ця близькість не заради близькості, а заради передачі іменно відчуттів, так, тих, які є в житті, від яких ми нікуди не дінемось. Тобто, є, ну, це в виставі потрібно. Це не
просто так. Це один із виразів кохання. Дійсно, це зовсім інше сприйняття, якщо використовується це. Ну, ви знаєте, я хочу додати на підтримку Олександра. Ви просто задали питання, а чи там забувався текст? Текст забувається тоді, коли не розумієш, про що говориш, на мою думку, але про інше. Про те, що як передати оцю близькість через пластику. Тобто у виконавця головної ролі було дуже багато задач. Йому потрібно було рухатись, одночасно говорити, одночасно передавати свої почуття через декорації, костюми, через все. І оце був процес осягнення. Зараз під час вистав не збивається. Супер. Під час вистави вже ні, да, вже відрепетирували. Супер. Пане Сергію, давайте ще раз нагадаємо глядачам, коли і де ми зможемо насолодитись цією виставою. 13 та 19 жовтня ми вас запрошуємо до Драмікому. Це мала зала, тому, будь ласка, покваптеся з квиточками, бо багато людей, які хотіли потрапити на прем'єру, в день вистави не змогли цього зробити, бо мала кількість людей. Інтимна обстановка, і тому, будь ласка, хто хоче, приходьте, поговоримо щиро і відверто, поговоримо на тему кохання, взаємопідтримки і про життя. Дякую, бажаємо успіхів вам і ще більше вдячних глядачів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставу «Лючий Фелікс» у театрі «Драмі.ком». Розкривали секрети творчої команди після вдалої прем'єри. В гостях нашої студії були режисер-постановник, головний режисер театру «Драмі.ком» Антон Меженін, актор, провідний майстер сцени, виконавець ролі Фелікса Олександр Плахтій, директор, художній керівник театру «Драмі.ком» Сергій Мазаний. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».